Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас буде дуже актуальна тема, яка турбує кожного, хто живе в Україні. І сьогодні у нас будуть двоє чарівних гостей. Це Катерина Поліщук, психолог, гештальт-терапевт, представник Всеукраїнського благодійного фонду «Крок на зустріч», а також Володимир Федик, волонтер того ж Всеукраїнського благодійного фонду «Крок на зустріч». Вітаю вас! Здравствуйте! Я знаю, що ви займаєтесь непростою діяльністю. Фонд, який зараз дуже актуальний і потрібний на Україні. Розкажіть коротко, які його цілі, завдання, чим він займається? Всеукраїнський благодійний фонд «Крок на зустріч» відкритий зараз в 15 містах України і займається психологічною реабілітацією військових та їх сімей, дітей, дружин, матерів і так далі після важких подій на сході нашої країни, які не лишаються і не проходять безслідовно для кожного з них. Ми надаємо комплексну психологічну допомогу для кожного, звернувшогося для нас безкоштовно. 15 міст України, ви сказали. Це за скільки часу від існування до цього? Ми не дуже давно відкрились. Ми працюємо наразі у Франківську менше 2 місяців, але програма підготовки триває з лютого місяця. Ми почали з розробки спеціальної навчальної програми підготовки для спеціалістів. І з лютого, це менше півроку, як ми підняли таку велику мережу. Це ваша ініціатива особиста, чи ви вже долучились? Це не моя ініціатива особиста, це насправді ініціатива декількох, спочатку тернопільських, а потім інших меценатів, бізнесменів, які вирішили долучитись до, допомогти зараз країні в такому непростому становищі і започаткували таку ідею. Потім під цю програму спеціально відбиралися психологи з певними дипломами та якоюсь потрібною кваліфікацією, які проходили спеціалізоване, централізоване навчання і працюють зараз на містах. Ми повернемося ще до теми психологів, але в нас є представник, волонтер. А чим ви займаєтеся? Яка ваша роль у діяльності фонду? Насправді, благодійний фонд, благодійна організація, вона цілком і повністю підтримується на пожертви небайдужих людей. При старті була закладена досить така велика сума цих самих організаторів, які були небайдужі до цього питання, але на зараз ці гроші вже закінчуються. З кожним місяцем, з кожним тижнем відкриваються все нові і нові офіси. Діяльність все поширюється на різних людей і потрібно нові і нові вливання. Оскільки ми зараз не отримуємо від держави жодної копійки, ми це все мусимо робити на своїх плечах нести. Тобто я особисто займаюся цим проєктом досить так недавно. Чому долучили? Тому що це є актуально на сьогодні. Я бачу цю проблему, яка зараз так не видна, але вона появиться через рік. І далі, коли ці діти почнуть виростати у цих сім'ях, де є горе, де є страх війни, і вони травмовані цими всіма подіями, будуть не дуже, можливо, успішні в своєму житті. З такими страхами вони будуть жити і надалі. Тобто, якщо це питання не вирішувати, то ми з ними стикнемося в майбутньому. Тобто, це така бомба повільної дії, яка взірветься не сьогодні, десь пізніше. І це мене дуже сильно вразило, оскільки я побачив цю цепочку від сьогодні, пізніше, до завтра. І я захотів допомагати їм на цьому проєкту, щоб допомогти цим людям вирішити свої проблеми психологічні, оскільки від іменно психологічних питань залежить наше майбутнє. Майбутнє Але, кожного Володимир, з нас. То ви молодий, молода така людина, і більшість людей в вашому віці просто десь сидять влітку біля річки, у якомусь літньому майданчику, п'ють пиво, розважаються. А ви займаєтесь такою серйозною відповідальною роботою. Як на це реагують ваші друзі, родичі? Досить позитивно. Можливо, хтось не розуміє насправді актуальності цієї теми, але у нас в Україні прийнято про благодійність не говорити якось з точки зору, що це погано. Займаєшся, і добре. Можливо, вони не бачать того контексту, якого бачу я. Але тим не менше, вони підтримують мене і підтримують іменно фінансово, оскільки
іменно фінансова підтримка потрібна зараз, і я зараз шукаю таких людей, які готові підтримати іменно фінансово, давати гроші на різні якісь маленькі проекти, щоб розвивати це все, закупляти те ж саме обладнання, проводити якісь різні акції, щоб поширювати цю всю діяльність в маси. Ми зараз в Франківську, якщо говорити про наш офіс, ми зараз в Франківську працюємо досить так недавно, всього лише 2 місяці, навіть не цілих. І мало людей ще знають, що таке взагалі є. От іменно моя зараз теперішня ціль на даний момент – це поширювати цю всю інформацію в маси. Щоб люди знали, що таке є, щоб люди могли звертатися по допомогу, говорити своїм рідним, близьким, що можна це зробити, не боятися це все робити і звертатися за допомогою, щоб вирішувати якісь подальші питання, подальші проблеми, які будуть виникати в їхньому житті, іменно в контексті сьогоднішніх воєнних ситуацій в Україні. Катерина, от Володимир сказав те, що діти переживають таку складну ситуацію, і з часом це вилиється в щось, можливо, нехороше. Ви як спеціаліст, як ви можете характеризувати стан на сьогодні дітей, жінок, дружин, мамів, і що прогнозується? Це стрес. Це дуже великий стрес, з яким наші люди не дуже вміють справлятися самостійно. І так як ми ще не навчені звертатися за такою допомогою до спеціаліста, коли є потреба, ми просто часто не вміємо її в себе відслідкувати, розпізнати і так собі зголоситись: так, я сам не можу справитись, мені потрібна якась допомога. І це лишається всередині. Воно справді не проходить безслідно. Мене дуже вразив випадок, коли я бачила дітей, переїхавших з Луганської та Донецької області, які, чуючи гвинтокрили або літаки, ховались, вони пригинались, вони ховались. Пройшов рік. Рік після того, як вони лишили домівку, і це все так само є. На якомусь дуже глибокому психологічному рівні такий страх лишається. Тому якось з ним треба працювати. Його хоча б зменшувати трошки, якщо є можливість. Які перші кроки повинна пройти людина, яка до вас приходить? От як що ви саме перше розказуєте цим людям, або на що націлюєте? Дивлячись, хто саме приходить. Бо ми працюємо з різними категоріями, і це є бійці, які повернулися або перейшли на ротацію, або демобілізовані. Це їхні сім'ї і, наприклад, дружини, які чекають, або діти, які не знають, де тато. І не всім жінкам дуже просто пояснити своїй дитині, де зараз мій тато. Бо питання війни, особливо громадянської війни, воно є дуже важке для пояснення. Не всі діти можуть зрозуміти, що таке війна, сварка в всеукраїнському масштабі. І тому потрібна якась потрібно спеціально підбирати слова. Дуже часто така проблема, з якою можна стикнутись, це конфлікти між чоловіками і дружинами, чоловіками, які мусять йти і захищати країну, і воювати, і дружинами, які лишаються і чекають. Чекання – важка справа для жінок, і це конфлікт, який виникає, бо і в чоловіка, і в дружини є трохи різні потреби. І якось треба вчитись домовлятись, і вчитись відреагувати, і ділитись одне з одним своїми почуттями і думками на рахунок цього. І це теж важко. Не всі сім'ї вміють розмовляти між собою. Тому, окрім базових дій, ми вчимо розмовляти, наприклад, декого. Ми вчимо гратись, відновлюватись і дуже намагаємося повернути дітям та дружинам та чоловікам, які повернулись, почуття психологічної безпеки та комфорту. Це те, що втрачають зараз всі. В мене є знайомий, який теж зараз в зоні АТО, і час від часу до мене дзвонить і розказує, як там ситуація насправді. І я питаю, чому ти не дзвониш дружині, ти це розказуєш? Він каже, ні, у нас 2 маленьких дітей, і якщо я зараз подзвоню і їй це розкажу, для неї це буде шок, вона буде хвилюватись, переживати. Я кажу, що все спокійно, але мені треба комусь виговоритись. Чи є така у вас практика, або чи практикуєте ви, щоб до вас могли додзвонюватись навіть ті бійці, які знаходяться в зоні АТО? Практикуємо. На жаль, ми ще не дуже розповсюдили так наш номер по усіх бійцях, які там. Але ми надаємо телефонні консультації і були раді якраз стати цим дзвоном між чоловіком, який там, і його жінкою, яку він хоче вберегти від своїх турбот якихось зайвих. Таких переживань. Так. Чи відчуваєте ви допомогу з боку волонтерів?
дуже велику. Насправді, ну, цей центр створювався справді завдяки волонтерам і українським людям, які вклали дуже велику, ну, дуже багато сил. І це не тільки гроші, бо це поширення інформації, це знаходження приміщення, це інформування людей безпосередньо про те, що ми є, про те, що ми готові працювати, про те, що ми маємо надавати допомогу. І це робиться, ну, тільки зусиллями наших друзів та партнерів, які допомагають в цьому. Володимир, чи легко вам заохочувати людей звертатись? Адже у нас десь є такий психологічний бар'єр, от як вже пані Катерина сказала, що психолога сприймають уже як останню інстанцію, куди звертаються, ну, вибачте за слово, але психічно хворі. Хоч це насправді не так. Як ви відчуваєте, яку реакцію? Насправді, так, да, є така проблема в тому, що не всі розуміють, що іменно зараз потрібна психологічна допомога. А усі кажуть, а давайте краще порахуємо гроші туди і купимо якісь там бронежилети, якусь амуніцію, не бачучи, що, можливо, це зараз на даний час не сильно актуально. Я не буду говорити, що зараз не потрібно пораховувати гроші іменно в зону АТО, але я завжди пояснюю на прикладі своїх знайомих. У мене є досвід спілкування з бійцями, які воювали ще в афганістанській війні. Мені дуже важко дивитися на них, тому що я бачу там поломані сім'ї, я бачу алкоголізм, я бачу дітей, які виросли в неповній сім'ї. І, ну, це живий приклад. І не хочеться наступати на ті ж самі граблі. Ми не винесли уроків з тої війни. Ми не побачили, який урон залишила та війна на людях, які воювали там, на їхніх сім'ях, на їхніх близьких, сусідах, далеких родичах. Тобто це все можна відслідкувати, але ми не готові дивитися на це. І тому я завжди пояснюю іменно з такого контексту. Давайте подивимося те, що ми вже маємо, і як ми можемо це виправити. І тоді люди йдуть на контакт, тоді люди згоджуються допомагати, іменно в такому контексті. Чи будуєте ви навколо себе вже якусь команду ваших однодумців, чи є якась підтримка? Як такої команди ще не існує, але підтримку я вже відчуваю. Можливо, навіть хтось з наших глядачів, якщо виявить бажання долучитися саме до цього напрямку допомоги, я думаю, можна вас легко знайти чи в соцмережах, да, чи навіть через наш телеканал, звичайно. І ми можемо дати ваші контакти. Да, я буду дуже радий такій підтримці. Насправді дуже важливо, коли до тебе люди звертаються і кажуть, ми готові вам допомогти. Тоді відчуваєш, що працюєш в правильному напрямку і що люди готові допомагати не тільки фінансами, які важливі, але і дуже важливо відчувати підтримку морально. Коли людина готова, да, каже, я готова тобі допомагати, ми будемо працювати іменно в цьому напрямку, тоді це вдохновляє. Пані Катерина, на сьогоднішній день скільки у вас в Івано-Франківську вже пророблено роботи? Які є досягнення? Насправді не дуже багато, якщо безпосередньо психологічної роботи, бо ми перший місяць займалися встановленням зв'язків з вже працюючими організаціями і намагалися поєднати. Ви співпрацюєте з усіма? Ми співпрацюємо, ну, намагаємося співпрацювати з усіма, хто є зараз. Ми співпрацюємо з психологічними проектами, які є соціальними, з соціальними службами, з лікарнями, які працюють, з громадськими об'єднаннями. Ми проводимо зараз, наприклад, ну, такий один із пунктів діяльності – це психологічні, інформаційні, ну, маленькі лекції, не знаю, як правильніше це назвати. Бесіди, для бесіди, та інформаційні бесіди для дітей, для дружин, для мамів, які залишились, які чекають, у яких є питання, які не дуже знають, як було б краще зустрічати свого чоловіка або сина, так, щоб і допомогти йому, і не дуже нависати, і не руйнувати те, що вже і так, ну, трошки зруйновано. Ми працюємо з дітками, ми ведемо якісь приватні консультації з волонтерами, які займаються цими проектами вже, ну, досить більше року. І за рік ми стикнулися з проблемою, що люди, які давно цим займаються, знаходяться на межі емоційного вигорання.
Так, саме їм якраз вже, я так. Це хотіла запитати. Їм не менш потрібна допомога. Так, їм особливо потрібна допомога, бо це люди, які зробили дуже великий внесок в цю справу. Але емоційне вигорання не просто помітити зсередини. Ми просто відчуваємо, що якось ми трошки сьогодні більше втомилися, трошки більше нам потрібно відпочинку, щоб відновитись. І якось нам вже не так цікаво. І ми потрошки починаємо відхилятись від основної справи. Це один із перших таких симптомів, які емоційного вигорання. І тоді це ознака того, що потрібно звертатися за допомогою. Ми проводимо і плануємо проводити надалі регулярні психологічні групи профілактики емоційного вигорання. Це так звані антистрес-групи, де можна прийти і поділитись своїми переживаннями і відновитись. Знайти свій ресурс, побачити те, що вже є з нового боку, подивитись на те під іншим кутом. І трошки відпочити під наглядом професіоналів. Це важлива справа. Скільки у вас уже професіоналів? Ви поки що самі чи вже є колеги? Зараз в центрі працюють є три психологи, які працюють, і ми точно працюємо під супервізією, і ми дуже зв'язані з колегами, які працюють в інших центрах. Ми обмінюємось постійною інформацією, передаємо якихось військових іншим колегам, щоб можна було вести когось, хто з інших міст, хто був там, познайомився з нами, будучи у Франківську. Тимчасово, наприклад. Тому у нас багато, ми єдина мережа. Але, Катерина, ви теж люди, ви ми особисто люди. Психолог. Так. Ви якось один одному допомагаєте, підтримуєте? Одна із таких ознак цього центру, ми працюємо усі під супервізією. У нас є супервізор, який раз на місяць надає нам таку індивідуальну зустріч, і у нас є супервізійна група, на яку ми кожного місяця їздимо справлятись зі своїми почуттями, бо насправді стикатись з такою великою кількістю людського горя навіть для навченої людини не є легко. І потрібно, просто все навіть так. Почути, це вже так, дуже важко. Почути, бути поряд, відчувати ці емоції і не заглиблюватись в них – це такий важкий навик. І потрібно для нас так само місце, де ми можемо відпочити і подивитись на свою роботу. Чому ви особисто вирішили долучитись до цього? Ви ж могли там піти десь працювати в якусь лікарню, ще кудись. А чому обрали саме цей напрямок? Я цікавилась кризовими станами в професії, і моя така одна з моїх терапевтичних напрямків, в якому я працюю, це виход з кризового стану. Як це можна робити, як це робити легше, як соціалізувати цю людину. І мені це цікаво. І я думаю, що я не можу лишатись байдужою в цьому випадку. У мене є велика сім'я, у мене є друзі. У мене є друзі в Донецьку, у мене є друзі в Києві, які зараз причасні до цієї справи, і я не можу лишитись байдужою. Володимир, за час уже цих 2 місяців, як ви себе почуваєте емоційно і як ви бачите свою участь у роботі фонду надалі? От ви трошки зачепили, що вже інформаційною діяльністю займаєтесь. Які у вас є бачення поширення інформації, залучення людей як до співпраці, так і потребуючих на консультацію? Насправді, мені дуже приємно, що ви звернулись до нас, як до телеканалу, але чи є у вас ще якісь плани? Це було так, одним із основних. Насправді дуже багато ідей і планів для реалізації якоїсь такої рекламної інформаційної підтримки даного проєкту. Але моя така, напевно, здійснена, звичайно, але це буде в дальнішому. Така ціль, щоб іменно цей проєкт став державним. Буквально вчора я говорив, він би таким і повинен бути. Буквально вчора я говорив з керівником даного проєкту, яка займається іменно налагодженням зв'язків з державою. Вона мені дуже багато цікавого розказала, і це мене якось вдохновило. Є можливість, є що можливість. Це стане державним. Ведуться дуже плотні діалоги з державними структурами. Уже запроваджені пілотні проекти для того, щоб цей проект, ця організація стала державною в плані того, щоб допомагати людям, які постраждали іменно в цьому питанні війни на сході України. Щоб це все
було, мала державну підтримку, і було це все дуже просто. Потрібно нам переймати, напевно, досвід американський. Коли людина, воїн, вертається з якихось воєнних дій, вона зразу підписується на певну програму психологічної підтримки. І реабілітації. Да, і реабілітації. Я хочу, щоб це було і в нас в Україні. На жаль, нам це тепер потрібно. Да, і в даному випадку я намагаюся зробити, щоб іменно якось стало Більш доступно для іменно франківчан, жителів цього міста, жителів нашої області, якось донести до них інформацію, що ми такі є, що ми працюємо, ми надаємо безкоштовно, наголошую, таку підтримку, таку допомогу, і люди можуть звертатися до нас. Катерина, а ці люди, які не хочуть, щоб про них знали, що вони до вас звертаються, це є якось анонімна можливість з вами спілкуватися? Абсолютно. Будь-які звернення до нас анонімні і конфіденційні. Ми оберігаємо цю інформацію, і це таке основне правило психологічної роботи насправді. Якщо мова не йде про публічні інформаційні якісь тренінги, заходи, так, то вся інформація. Саме тому ми, на жаль, маємо дуже мало фотографій з якихось подій, бо ми не фотографуємо ні чоловіків, ні жінок, які до нас звертаються. Мало хто хоче виносити свою історію на публіку, в люди. А чи є у вас, можливо, якась книга відгуків або якісь відгуки, які вам люди залишають, які без фотографій, без імен, але готові поділитись, щоб це допомогло зрозуміти, наскільки це корисно, потрібно тим, хто ще не проходив таку реабілітацію? Ми подумаємо, як це зробити краще і доступніше для людей. Якісь анонімні анонімні відгуки, там ми приймемо таке, як це можна впровадити. Зараз у нас є сайт, там можна лишати свої відгуки, деякі там є, ну хтось вже відзивається, а хтось просто приходить ще раз. Звертається або приводить друзів, або родину. І це найкращий відгук для нас, що ми потрібні і ми працюємо не дарма, і це не тільки нас цікавить. Ми можемо виставити ваш сайт для наших глядачів, ваші контакти. Коли вам можна дзвонити? Ми працюємо з 10 до 7. Наш номер телефону міський ви теж покажете. Але в нас є гаряча лінія, дзвінки на неї безкоштовні, на неї можна буде дзвонити в будь-який час. Вона всеукраїнська, але там переадресують безпосередньо до нас, якщо це, наприклад, після 7. А дзвонити потрібно вже до когось з нас тоді. От вас переб'ю. Хочу сказати, що іменно проект він є державний. Тобто працює на всій території України. Всеукраїнський. Всеукраїнський, так. Да. І якщо людина звертається десь, допустимо, в Хмельницьку, і вона, переїжджаючи сюди, вона зразу вже може звернутися сюди. Тобто зв'язок між областями, між обласними центрами, між офісами дуже є тісний. І не потрібно лякатися, що, допустимо, я десь переїду в інше місто, і я там не буду отримувати такої підтримки, яку отримав тут на місці. Це неправда. Ми працюємо майже у всіх обласних центрах нашої України, і далі будемо розширюватися. Плюс до того, ще можна отримати консультацію і по скайпу, і по телефону, в будь-який зручний час. Навіть тим, кому незручно приїхати до вас, вони можуть подзвонити онлайн. В нас область велика, і не кожен має можливості приїхати іменно в Франківськ. Поки що ми працюємо тільки у Франківську, є у нас виїзди за межі міста, але вони поки що є рідкі. Де вже бували? Ми їздили в Калуш, але це був єдиний такий виїзд, де ми були. Більше нікуди не виїжджали. Ще саме ми в Франківську. Але я знаю, вас запрошували в це місто, чи ви самі провели таку ініціативу? Нас запрошували, наші колеги їздили, виїжджали на зустріч, на бесіду так само. Це вже приємно, що запрошують. Так. Десь є якась зворотня реакція. Ви на початку говорили, що ви співпрацюєте, намагаєтесь працювати з іншими організаціями. Які у вас вже є напрацювання, як відгукуються інші громадські організації чи благодійні фонди? Як ви бачите співпрацю в нашому місті? Як я бачу і як є, то трошки різні речі, на жаль. Але ми активно ведемо роботу, щоб це поєднати в єдиний проект якийсь. Зараз ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які запрошують нас до себе або поширюють наші контакти серед тих, кому це безпосередньо потрібно. Ми точно співпрацюємо з лікарнями міста і готові надати їм консультації як самим працівникам, які трошки втомилися, виснажились, так і тим, хто до них звертається.
відбувається. І в наших планах це якісь такі більш частіші візити в лікарню і розповіді інформаційні про, про такий аспект психологічних проблем, як психосоматичні розлади і симптоми, які дуже часто з'являються у тих, хто чекає, або у тих, хто повертається з сходу країни. І це також проблема, з якою ми працюємо. Враховуючи, скільки людей відправлено на мобілізацію і зараз знову набирають молодих юнаків, можна прогнозувати, скільки повернеться. Вам знадобиться колосальна кількість ресурсів, зокрема людських, щоб надати допомогу таким людям. Це правда. Ви вже десь співпрацюєте з психологами, десь бачите, кого можна запрошувати, долучати до роботи, чи відгукуються на ваші запрошення? Відгукуються, бо ми відбирали психологів у Франківську для цього проєкту, для навчання, і точно спілкувалися з багатьма колегами, і дуже багато хто з колег виявив бажання просто допомогти по можливості якимось разовими заходами або якимось цікавими. Вони розуміють, який це внесок для міста, так, для країни, зокрема, це буде мати. Є такий дуже чудовий термін – десятина, і він зараз знайомий багатьом людям, які готові віддавати свою не тільки фінансову, а й емоційну, якусь інтелектуальну десятину. Свій час. Допомагаючи людям. Свій час, свої сили – це теж ресурс, який потрібен і не менше, ніж фінансовий. Володимир, як ви можете заохотити молодих людей? Який ви меседж посилаєте своїм, можливо, друзям, можливо, через соцмережі, щоб доєднувалися саме допомогти вам? Мене особисто це зацікавило. Як ви приваблюєте, можна так сказати, до себе потенційну вашу майбутню команду? Я почав з того, що я виписав на аркуш паперу всю свою телефонну книжку з телефону. І кожного дня беру декілька телефонних номерів і обдзвонюю. Це і всі мої друзі, знайомі, яких я знаю. Так, ось як ви до мене подзвонили. Ось як я до вас подзвонив. Насправді так і є. Я говорю чисто правду. І вже воно якось так цепочкою розширюється по їхніх же знайомих. І кількість заохочених людей, вона збільшується. Головне – нести правильну інформацію. Актуальність даної теми розповідати людям. Пані Катерина, чи є у вас якийсь меседж, який ви хочете донести? Ви можете просто звернутися до нашого глядача, адже, можливо, нас може дивитись мама бійця, чи дружина бійця, чи дитина. І ви зараз можете просто хвилину часу, якщо вам потрібно, сказати як спеціаліст, як людина, яке звернення. У нас, на жаль, в країні справді є така ідея, що до психолога можна йти, коли вже все дуже плохо і коли вже я психічно хворий, і це дуже... Коли вже таблетки так, потрібні. Так, потрібні таблетки. Але насправді є якийсь такий попередній етап, коли я відчуваю, що я якось мені недобре. З чимось я не можу владнатись сам. І в мене є питання, як покращити своє життя, як покращити свій емоційний стан, як покращити свій фізичний стан, як набути ладу в сім'ї з сином або дочкою, або з чоловіком, якого я чекаю. І це все питання, які можна задати психологу. Спеціально навчена людина, яка може подивитись на це з іншого боку, побачити якусь інакшу картину і знає відповіді на якісь питання, як це покращити, як, що зробити, щоб стало трошки легше, це важливо. І моя така ідея, взагалі, я радісно працюю над тим, щоб поширювати культуру звернення до психолога кожної людини, яка відчуває в цьому потребу. Тому, якщо зараз є така можливість сказати, я радісно це кажу, до психологів можна приходити. Не треба нас боятися, ми просто розмовляємо, але після цього стає легше. Просто можливість Людина, якби робить профілактику недопущення якихось уже депресій, це важких затяжних стресів. Люди часто починають думати вже про самогубство, коли це затягується. Ми ходимо до лікаря, коли зуб вже болить, так, що вже анальгін не працює. Вже 3 таблетки анальгіну ми випили, і вже ніяк він не допомагає. Ми йдемо до лікаря і кажемо, лікар, робіть що-небудь, бо вже не можна. Так само ми звертаємося до психолога, коли ми вже побачили якісь дуже серйозні симптоми. Насправді, навіть можливість просто в безпечному місці розказати все те, що хвилює, все те, що накипіло, наболіло і тримає, все те, що ми тримаємо в душі, це дуже корисно.
Подружка, кухня і пляшка – це такий звичний в нас спосіб там, ну, справлятися з нашим. На жаль, але ну, це звичний спосіб справлятися з усіма болями, які в нас є. Але можна спробувати інакше. Я думаю, що наші глядачі прислухаються до ваших порад. І справді, оскільки це безкоштовні консультації, ще раз наголосимо, щоб люди десь не хвилювалися, можна звертатися і можна отримати фахову допомогу. А ми нагадуємо, що з нами була Катерина Поліщук, психолог, гештальт-терапевт, представник Всеукраїнського благодійного фонду «Крок на зустріч», а також Володимир Федик, волонтер Всеукраїнського благодійного фонду «Крок на зустріч». А ми з вами ще побачимось. Щасливо!